Дорогі українці, сьогодні у мене відбулась нарада з урядом та іншими уповноваженими органами стосовно повені на Західній Україні. Ми робимо усе необхідне для мінімізації та подолання наслідків цього природного лиха. До робіт залучено сотні рятувальників, нацгвардійців та поліцейських. Людям доставлені продукти харчування, вода та предмети першої необхідності. Привіт! Люди запитують, да, ми вчора допомагали, ми вчора... але солярки немає. Немає солярки, я перепрошую, ми вчора допомагали. 82 мільйони сьогодні на це. Солярки не дали, вибачайте. Приїхав Гредьон, немає солярки. Сьогодні виділили. Другій годині виділили, що нема. Кабмін виділив сьогодні, в другій годині. Тобто ми сьогодні працюємо, ми працюємо сьогодні цілий день за свої кошти, так? Потім будемо... Ні, так вони за... компенсувати. Компенсувати треба. Окремо я хочу звернутися саме до людей, які постраждали внаслідок повені. Хочу запевнити, держава не залишить вас у біді. Ми обов'язково відновимо зруйновані дороги, мости та іншу інфраструктуру. Отут прямо ми бачимо, тут є буквально 4 будинки, так, які один, значить, взагалі вода знесла цей, і 4 не підлягають, тобто, проживанню. Тобто є тріщина, є підмиття, є це. Тобто їх треба зносити. Їх будуть зносити? Ми не будемо зносити, ми будемо пропонувати переселення. Тобто людей, якщо давати, скажімо, чи під будівництво, чи придбання житла. Не обов'язково їх зносити. Тобто це не є варіант, скажімо, для того, щоб зносити. Це за бажанням людей. І це відшкодування збитків населення, понесені збитки ті, що є. Тобто за попередньою цифрою нанесено збитків зараз у цій місцині приблизно на 16 мільйонів гривень. Тобто ми розуміємо ціну питання, ми розуміємо, що не все можна зробити, але десь просили би вас, пане президенте, навіть просили б вас, пане міністре, навіть просили би нам допомогти, виходячи з цієї ситуації. Це гірська місцина, і ризики постійно є. Якщо не зараз не зробити, не укріпити ці дамби, тобто буквально при найперших паводках чи селевих сходів, які там вже відбувся, скажімо, цей, може повторитися знову ж таки все. Ми підтримуємо, ми гроші виділили. Одразу, сьогодні о 2-й годині, одразу на всі такі місця ми виділили гроші, тобто далі, будь ласка, працюйте. Що, штори, люди не чекали через бюрократичні схеми, тобто гроші пішли. Це найголовніше зараз людям допомогти. Я буду відвертий, з самого початку року на долю країни випадають дуже непрості випробування. Я впевнений, що ми обов'язково все подолаємо з вашою вірою та вашою підтримкою. Дуже рад вас видеть. Я вас взаємно дуже рад. Настроение, здравие видеть. Все хорошо. Хочу вас поздравить с большим праздником. Праздником для всех украинцев, прежде всего для крымских татар. Днем вашего прапора. Спасибо. Это не просто флаг. Это символ Крыма, Украины. Символ моего народа, который не сломался. И вот этот флаг я бы хотел от лица всего народа передать вам, да. Чтобы в самое ближайшее время вы его подняли в Крыму. Дай Бог. Такое пожелание всего народа моего. Ну тогда поднимаем в Крыму именно этот флаг. Этот флаг. Все, сохраним его. Хорошо.
сьогодні, мені здається, прекрасна подія для України, перш за все для Херсонщини. У нас перша за всю історію часів незалежності України, у нас морська концесія. Я вітаю всіх. З інвесторами ми проговорили найголовніші деталі. Це збільшення робочих місць і не скорочення всіх людей, які працюють. Збільшення заробітних плат будуть вкладатися в нормальні законні умови, ніякого бандитизму. Мені здається, це логічно з точки зору тієї країни, яку ми з вами будуємо. У мене запитання таке. Звичайно, це все дуже важливо для Херсонщини, але все ж таки, у зв'язку з підписанням цього договору та перспективою розвитку морського порту, чи не вплине це на наші дороги? Адже збільшиться кількість вантажу, а у нас уже є, посеред дня у нас їздять перевантажені машини. Ми з паном президентом сьогодні відвідуємо габаритно-ваговий комплекс. Ви знаєте, що з перших днів моєї роботи я опікуюсь тим, щоб не було перевантажень на дорогах. І сьогодні ми запускаємо спеціальну операцію спільно з Міністерством інфраструктури і з Укртрансбезпекою. Вона має робочу назву «Зважені і щасливі». Всі водії точно будуть зважені, але, на жаль, не всі будуть щасливі. Олександре, а скажіть президенту, скільки за вчора вже штрафів виписано у нас? Понад мільйон гривень? За 4 дня ми 64 тисячі євро нараховано, 263 акти складено і перевірено 10 тисяч транспортних засобів лише за 4 дні. Вон зараз їде фура, наприклад. Побачимо. Норма? Норма? Норма – це 40 тонн. Про комплекс важення, чи всім я задоволений? Ні, не всім. Дійсно, він працює. На 65% збільшилось зафіксованих порушень, але це не схоже на ту операцію поки що, про яку ми дійсно вже робимо в декілька областях, тому що складна річ наше українське законодавство. Якщо людина проїжджає, їй виписують дуже високий штраф, але потім відпускають згідно нашим законодавством. Мені здається, що це неправильно, це не вирішить питання. Тому в деяких областях у нас стоять вже поліція і СБУ і просто, ну, скажімо так, не дають можливості людям в'їхати далі, вони їх починають розвантажити. Ну, вони ж нам заважають нормально жити і будувати дороги, ми їм повинні заважати згідно законодавства, але як можемо? Як можемо заважати їм нормально пересуватися в Україну? Це центр ОТГ, да. Це буде опорна школа, я знаю, що воно, ну, значно поповниться кількість учнів. Школа, готовність її на 72%. До 1 вересня буде? До 1 вересня, воно 1 вересня воно відкривається. Володимир Олександрович, що важливо? Що багато проєктів, які реалізуються за вашим дорученням і в великому будівництві, і, скажімо, те доручення, яке ви мені давали по КПВВ, це ті проєкти, які на папері були, але багато років не робились. І ми взяли документацію і почали їх реалізовувати. Тому деякі критики кажуть про те, що це попередники почали. Ні, почали за вашим дорученням. Ми ж бачимо, що будується, і нічого не було попередників. 8 років ми боролися за це. Ми 8 років цим проєктом. Ми вже через кожні 3 роки переробляли. І зараз ходу бачите, не було. Бачите? І зразу різкий скачок такий. Ми дуже вдячні. І все прямо змінюється на очах, я вам скажу. Можна питання? Так, будь ласка. Може, не дуже приємно, да? Ну, от це, що це таке? Що це? Просто асфальт? Да. А для дітей можна щось робити? Просто згідно проєкту немає якихось речей, немає якого комфорту. Да. Попрацюємо над цим. Ні, ну просто асфальт залили, асфальтом і все. Це ж ваші діти, я не знаю. Мені здається, що дітям хочеться чогось живого, а не просто бітуму там. Чи... Пане президент, ми це врахуємо, я думаю, що тут зелену зону абсолютно буде не питання зробити. Ми
з міністром говорили про те, що цього року ми реалізуємо вашу програму 100 стадіонів, 100 дитячих садочків, 100 шкіл. Але ми з міністром говорили, треба отакі об'єкти, які залишаться на 100 років. Ну так що, Паш, нічого стадіон? Да, для дітей ідеально. Ідеально? Ідеально. Мир нормально приймає. Да. Оце 230 мільйонів. Ну комплекс працює. Скільки потрібно часу, щоб будувати? Рики 9, ну 2 роки. Нормально, а все інше? А все, ще 2 роки. 434 мільйони, 230. Це вже автономна робота, це вже автономна, це вже все задіяні зали, всі вже тренуються. Ну то 4 роки банани відкрили. Після двох вже можна працювати. Після двох можна працювати. І це станеться на столі. Скільки дітей зможуть займатися? Я вам скажу, на сьогоднішній день одночасно приймати буде 500 людей. 500. Нужна ваша підтримка, якщо ви... Ми все зробили. Пане міністр, ми ж поставили завдання. Таких 25 спортивних магнитів в країні через 4 роки залишимо. Сьогодні зібрались тут сільгоспвиробники, лідери галузі, лідери переробки, і вони готувалися для того, щоб поділитися своїми ідеями, досвідом, пропозиціями. Я дійсно радий вас бачити, тому що знаходжусь в приємному для мене і для моєї родини регіоні. Згадав дитинство, коли їхав до моря, і всі їздили через нову Каховку. Хочеться змінювати на краще цей регіон. Тому ми саме тут готові говорити. Мені все одно, який формат, головне, щоб ми вирішили ті чи інші складні проблеми. Я думаю, що один із таких важливих путів розвитку Юга України состоит в развитии перерабатывающей отрасли. Завод, чтобы построить, немного надо. Нужны деньги, нужно желание и нужны газ, электричество, вода, канализация. Все это очень сложно получить. Вот мы пытаемся запустить новый завод Чаплынки, у нас не получается. Почему? Заводу нужно 6 мегаватт электрической энергии. Их нет там, в Чаплынке. Обленерго не в состоянии протянуть. Они говорят, в 2024 году можем протянуть. Мы просто про это говорили и с урядом нашей Украины. Оказалось, что если будь-кто есть, який готов инвестировать в новые рабочие места, завод чи не завод, это уже не важно, да? То мы повинні всі мережі провести. Допомагати повністю. Я правда удивлен, чому? Що у нас профіцит в країні, у нас тут віддільна історія. Ну, да. Нам розказують про те, що нам нікуди дівати електричність, а зараз я слышу зовсім другу інформацію. Хто? Це Херсонська обленерго, так? Да? Так. Да. А кому вона принадлежить? Весь Енерджі? Смотрите, знайдемо ми Весь Енерджі. Так, смотрите, ми можемо знайти тих или иных, значит, товарищей, да? Давид. Да, Владимир Александрович, мы знаем. Еще один вопрос, который всех, наверное, беспокоит, это черная заработная плата. Мы никогда не сможем конкурировать с тіньовиками. Это невозможно физически. Насамперед хочу сказати, що для аграріїв всієї України відбулися за останній час знакові такі події, за що я хочу насамперед, Володимир Олександрович, подякувати вам. Це останній варіант ринку землі. Він дуже прийнятний, зрозумілий вже аграріям. Тому велика подяка за соєві правки, які дійсно за допомогою вашої твердої волі ми отримали надію на справедливу ціну, вони скасовані. І останні події – це зв'язані з квотами на добрива і на пальне. Далі, що хотів сказати про зрошення, це для Херсонщини це знакова споруда, і ми завжди переживаємо за її подальшу судьбу. Да. На сьогоднішній день Держводагентство відсутній якась рух зовсім. Да. Тобто якісь відчуття імітації реформ, і Держводагентство стоїть на місці. По всій країні ми розуміємо, що керівництво цовок по всій країні там сидять, тому і складно жити. Да. Тобто ми не вигадуємо нічого. Там сидять люди колишнього, да? Це боротьба, на жаль. Вони ж не можуть схаменитися ніяк. Тому боротьба така. Змінимо. Точно. Ну я вам скажу, це я вже бачив. Трофімов, який займається регіональною політикою в офісі президента, я бачив вже, що він від усіх губернаторів, від усіх
отримав таку книжку з пропозиціями на всі цовки. Тобто є такий вже цілий паспорт. Тепер ми його, він передав уряду, але всі є вже, всі пропозиції по всім цовкам, по всій країні. Ще одне маленьке прохання, Вадим Олександрович, таке від аграрів не тільки Херсонщини, а від аграрів України. Я представляю Всеукраїнську аграрну раду, і є прохання, у вас дуже складний, напружений графік, але якщо можливо, десь якийсь вибрати час, щоб призначити, поспілкуватися в колі з аграріями всієї України, якісь такі питання нагальні, щоб можна було обсудити десь в Києві, та, в будь-якому місті, де ви призначите. В Києві приймається, якщо можна, просто. Да. Кожному в регіон доїхати складно. До речі, можна підготувати з вашої сторони пропозиції, список пропозицій на кандидатуру міністра. Ну тоді, щоб не тільки Херсонщина була представлена. Да, це буде всі регіони представлені. Володимир Олександрович, у нас є, ми підписали меморандум між партією «Слуга народу» та ВАРом. Ви ж представник ВАР, з Євгеном Дикуном. У нас є програма законопроєктів, сім законопроєктів. Ми зараз не про законопроєкти. Якщо ми будемо говорити з людьми, Давид, я маю на увазі, у нас є пару тижнів для того, щоб проголосувати про розділення міністерства. Ми з прем'єром погодили це питання. Ми всі розуміємо, що це правильно, і через земельну реформу, і через те, що у нас країна з великим аграрним потенціалом. Ми втрачаємо дуже сильно від конкуренції з цим тіньовим бізнесом. Сьогодні класна є ідея зменшення ПДВ в сільському господарстві там з 20 до 14. На сьогоднішній день потребління вина в Україні на душу населення складає 4,5 літра. Тому ми говоримо уверенно, що у нас потенціал росту в 4-5 разів. Ви призиваєте, щоб ми щось зробили, щоб люди більше пили? Пропозиція вийти на уряд з комплексною програмою підтримки виноробства. Це хорошо. Це звучить правильно. Наш кетчуп, я не побоюсь этого слова, это самый вкусный кетчуп в мире. У нас есть горький опыт в работе с Данией, да, когда никто не хочет работать по предоплате. Наш клиент в Дании с нами не рассчитывается, да, и мы будем обращаться в суд. Поэтому в данных ситуациях необходима помощь государства и правительства. Сейчас по инициативе министра иностранных дел восстанавливается институт торговых представительств. Вот, которые будут именно направлены на промоцию наших продукции, наших производителей. Поэтому я думаю, что в течение месяца-двух он уже начнет работать. Знаете, зараз я нахожусь на Херсонщині. Це чудовий і мальовничий край. І нам дуже пощастило, бо у нашій країні таких 25. Україна неймовірно красива та чарівна. І зовсім не обов'язково, щоб це було записано у Конституції. Достатньо, щоб це було викарбовано у нашому серці. І коли кожен з нас нарешті зрозуміє, що найкраща країна саме та, де ми народилися, тоді кожен з нас усіма своїми справами та словами буде її берегти. Бережімо себе, бережімо людей навколо нас, бережімо Україну.